Православність з усього світу сьогодні відзначають одне з найголовніших християнських свят – Хрещення Господнє. За повір'ями цього дня вода навіть у кранах на кухні стає священою. Незмінними залишаються старовинні традиції – купання у місцевих водоймах, які попередньо освячують священнослужителі. Зокрема, в Херсоні таких місць декілька. Одне з них – гідропарк, куди з'їжджаються найзаповзятіші моржі з усіх мікрорайонів міста. Цей рік також не став виключенням. Навпаки, щоразу кількість охочих зануритись у холодну воду лише зростає. Я не купаюсь в речке, я только водой обливаюсь дома по утрам. Два відра води – це перший раз. Через аномально теплі погодні умови, що переважають в Херсоні цієї зими, ополонок у річці не було. Втім, загальну атмосферу свята це не зіпсувало. Більше сотні віруючих, серед яких і молодь, і діти, і люди старшого покоління, без вагань занурювались у холодну воду, адже вважають її цілющою. Ощущення, як би на світ народився. Я купаюсь давно. Так що для мене це не новость. З води виходиш, тіло, відчуття таке, як вроде би тебе от солью от з морської води, як вроде би вийшов, да? І як солена вода, от такі от іголочками таке от відчуття дуже приємне, прекрасне. Коли купаєшся, йде такий стрес кожи, який діє на всі органи, які внутрі. І вони починають возбуждатися, виділяється адреналін. И человек становится здоровым. Так надо хотя бы каждый день обливаться дома водой и купаться хотя бы раз в неделю. Починати традицію купатись на водохреще ніколи не пізно. Своїм прикладом нашій знімальній групі це довів ось цей 75-річний чоловік. Ніколи не купались. Ну, якщо попросите, можу зараз купатися піти. Точно? Кілька хвилин на переодягання і... Пішов купатися. До зустрічі. Українська православна церква також підтримує традицію купання віруючих у день свята Хрещення Господнього. Віруючі стверджують, захворіти, занурившись в крижану воду, неможливо. Та й ті, хто сьогодні прийшов сюди, про це не думають, адже вважають водохресне купання очищенням душі. Водохрещення – це свято духовності, свято очищення та свято здоров'я. Я вже купаюся і пірнаю 12 років. За ці 12 років ще жодного разу серйозно не хворів. Тому, звертаючись до всіх херсонців, хочу сказати, треба купатися, тому що це наше з вами здоров'я. А ваше здоров'я – це здоров'я всієї нашої нації. Для мене це не тільки вопрос здоров'я або вопрос того, щоб, так скажемо, як-то показати якусь удаль, тому що заходити в такий холодний день, в холодну воду – це дуже непросто. Для мене це вопрос віри. Потому что я верю и знаю, что в этот день Бог не допустит, чтобы мне что-то повредило в этот день. Тих, кому зігрітись після занурення у воду вдавалось не одразу, на березі пригощали гарячим чаем. Охочих поласувати смачним напоєм зібралось чимало. Наша організація «Екосоюз» совместно з благотворительним фондом Усіна Мальцева помогли в этом году в проведении мероприятия. Ну, то есть, как бы, помогли чем? Помогли горячим чаем, бубликами, помогли организации. Ведь люди, когда выходят из реки, все-таки холодно, не лето на улице. Хочется все-таки согреться, выпить чайку. И считаю, что данное мероприятие, оно целесообразно. Як не прикро, втім, саме Хрещення Господнє завершує цілий ряд різдвяно-новорічних свят. Втім, люди запевняють, що отримали позитивний заряд енергії аж до наступного року. Тож тепер сміливо можуть братись до повсякденної роботи. Віра Підлісна, Олександр Ларіонов, телеканал «Херсон Плюс».